Головний Смілянський водограй у центрі Сміли зазнав значної реконструкції ще у 2012 році за сприяння тодішнього міського голови Вадима Решетняка. Та радував він смілян своєю красою недовго. Почали виходити з ладу різні механізми. Ремонтується цей об'єкт ситуативно. Де зламається чи порве, там і усувають аварію. Нині приготувати фонтан до запуску отримало завдання КП «Водгео». Та директор підприємства твердить, що це не дуже проста задача і радить до приведення водограю в робочий стан поставитись більш глобально. Водоканал ніякого відношення до фонтана не має. Ми його почистили, хоча за гроші ЖКХ, почистили, лівньовки почистили, підготовили, все. Він знаходиться на балансі, я не знаю, на чому баланс, на ЖКХ чи на чому. Ми зробили все, щоб включили кнопочку і пішло. Якщо стоїть вопрос далі. Чого до вас звертаюся, останні роки просто займалися обслуговуванням фонтана, заключали договор ми з водоканалом. Тобто запишіть, будь ласка, щоб його привести в порядок, що до запуску. Із-за чого там ці конусні фільтри стоять для подачі води, щоб ми могли поставити їх і в будь-який момент по команді запустити фонтан. Фонтан, якщо робити, його треба зараз повністю тече під 14-етажку. Там великі втрати води. Його організація, яка робила, наскільки я розумію, не доробила, розумієте, не доробила. Я предлагав тоді виділити кошти, зробити повністю нормально зробити цей фонтан, і передати його нам на баланс. Якщо він буде зроблений, ми приймемо його на баланс і будемо обслуговувати. Тому що фірма, яка, во-первых, давайте правді в глаза говорити, зараз цей фонтан, він працює на процентів 40 того, як він має подавати воду, як він має світитися, чи що він там робить. Всі трубочки, з ним же ніхто не займається. Воду слили, в трубках залишилась вода, мороз ударив, пластик порвався і все. Він зараз на 40% того, що він має був давати. А тепер цих трубочок, які є, немає, і вони їх не знайдеш, розумієте? Ну це специфічна. Його, по ідеї, треба переробити. Його зробити в рамках сучасності, як везде. Не треба от це все, що в нас є. Це фонтан, це для голубей купання, розумієте? Іван Михайлович, давайте це чуть-чуть на попозже оставимо. Що, нема питань? По той простій причині, бо ви самі розумієте, що це кошти все. Це кошти, так. Не вистачає. Я просто о тому говорю, що його просто підготують зараз для запуску. Все.